Українського кубку Diamond League Одеса 2020. У нас МХП проти Фокстрота. Фокстрот господарі матчу. Дві київські команди. Дуже цікавий матч. Зараз Савенко пробиває небезпечно. І кутовий. Команда Фокстрот. Зараз Фотасі Устименко. Кутовий розігрує. Борисевич перехоплює. І це фол. Перший фол ми бачимо в МТП на першій же хвилині. Команди в півфіналах своєї ліги перемогли. До цього Фокстрот 2-1 в Богодаті виграв, а команда МТП також 2-1 у Брюгге перемогла. Програючи по ходу зустрічі 1-0. Зараз Остименко пробиває. Степаненко на кутовий переводить. Після цього кутового ми озвучимо, хто у нас приймає участь у матчі. Стартові склади обох команд. Переведення на Савенка. Савенко. Остименко. Призером, хто стане переможцем і, відповідно, церемонія нагородження. Kesley,
Let's go, пробиває, лучше, Савенко, Стрінці.
м'яч, дуже класно. Подружимо. Наступає переплей у нас. І зараз фон. Він на всі фокстрота. Другий фол. 1-0 бачимо, що у фіналі МТК ще перемагає Савенко біля м'яча. Пробиває. Блокується удар.
стоять, ногу грають дуже грубо. Yeah.
Thank you.
Ванікова. Дисков. Ваніков. Thank you.
зараз поки розбирають. Тут зараз штрафний. Савенко знову розіграє на голкіпера. Борисевич. Перехоплення Харченко, Устименко. М'яч відлітає. 3-0. 3-0 на Бориса. Мама, тайм-аут від Фокстрота. Thank you.
Михайловича Петрук. І Кондренко не влучає. Чудова нагода була Фокстрота. Першої лінії з інтерпенсіоном 5-го всеукраїнського кубку ДНФ Одеса 2020 Борисполь.
Борисевич на Симоненка. Переможцем сіверки візіону випадку. Це нічого не сталося.